Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Кількість нових та летальних випадків від коронавірусної інфекції в Україні йде на спад третій тиждень поспіль. Я вам хочу повідомити, що це вже третій тиждень поспіль. Ми бачимо зменшення кількості виявлених випадків. Не обіцянки, а гарантії. Вже з 1 січня безкоштовно у комунальному транспорті зможуть їздити лікарі, педагоги, соцпрацівники та працівники дитсадків. Згодом – усі криворіжці. Враховуючи те, що зараз розглядається питання по проведенню електронної процедури, трішки пізніше ми називаємо суму дату, з якої буде введено безкоштовний проїзд для всіх криворіжців. Але з 1 січня ми додаємо вже деякі категорії до цієї форми. Створити благодійний фонд та подарувати частинку добра. Небайдужі містянки привітали особливо малечу Кривого Рогу зі святом Миколая. В основному всі ці діти, вони лишені цієї можливості. Особливо дітки-інваліди, це особливі діти. Дуже хочеться зробити їм просто приємно, поздравити з цим праздником, щоб вони відчули відчуття цього чудес, волшебства. Про це та інше дивіться далі. Вітаю, це перший міський та свіжий випуск новин до вашої уваги. В студії працює Владислав Новіков і ми починаємо. Третій тиждень поспіль кількість хворих на коронавірус знижується, заявив очільник МОЗу. За інформацією від Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на COVID-19 інфікували ще 6545 громадян. З них 292 дитини, а також 236 медпрацівників. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні перевалила за 970 тисяч випадків. За попередню добу до лікарень потрапили майже 2000 українців, при цьому цілковито одужали трохи більше 5000 людей. Померли від недуги за минулу добу трохи менше сотні пацієнтів. Найбільше нових лабораторно підтверджених випадків за останню добу зареєстрували у місті Києві, Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій та Київській областях. Що стосується нашого регіону, то наразі загальна кількість хворих на COVID-19 у Дніпропетровській області становить 53155 випадків. За минулий тиждень було виявлено 70327 випадків захворюваності на коронавірусну хворобу. На відміну від позаминулого тижня, де було 78712. Я вам хочу повідомити, що це вже третій тиждень поспіль. Ми бачимо зменшення кількості виявлених випадків. За минулу добу у Кривому Розі виявили 48 нових випадків інфікування коронавірусом. За інформацією міського управління охорони здоров'я, 18 пацієнтів вже перебували на стаціонарному лікуванні, ще 30 обстежені як контактні та відправлені на самоізоляцію і амбулаторне лікування. А за минулу добу одужали 25 людей. Вперше за довгий час летальних випадків за останні 24 години у нашому місті не зафіксовано. Загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується 2255 пацієнтів. З них 93 особи не мешкають у нашому місті. В інфекційці перебуває 180 пацієнтів. Зі встановленим діагнозом коронавірус 84 людини з підозрою 96 криворіжців. У важкому стані 82 людини, 12 в реанімації. До апаратів ШВЛ ніхто не під'єднаний. 30 осіб із коронавірусом лікуються у 7 лікарні, 28 людей з ковідом перебувають у лікарні номер 16, 18 пацієнтів отримають терапію у першій місклікарні, ще 19 людей у стінах 5-ї. Двоє ковідних пацієнтів знаходяться у лікарні номер 8 та 40 людей у 11-й лікарні. На самоізоляції знаходиться 285 осіб. Обіцяне буде виконано вже у першому півріччі 2021 року. Після проходження всіх регуляторних процедур у місті запровадять безкоштовний проїзд для всіх криворіжців. Це була одна з передвиборчих обіцянок тоді ще кандидата, а нині мера міста Костянтина Павлова. Разом з тим, вже з 1 січня міським комунальним транспортом безкоштовно зможуть користуватись лікарі, педагоги, соціальні працівники, а також працівники дитячих садочків. Загалом більше 35 тисяч криворіжців.
Про це повідомив очільник міста під час роботи постійних комісій депутатів Криворізької міськради. Наразі ж пільгове право проїзду в комунальному транспорті є в 300 тисяч криворіжців – це школярі, студенти та пенсіонери. В планах на майбутнє протягом перших 6 місяців 2021 року надати право безкоштовного проїзду в муніципальному транспорті для всіх без виключення криворіжців. Така затримка в часі обумовлена нормами чинного законодавства. До того ж, треба забезпечити всіх містян картками криворіжця та підготовити відповідне програмне забезпечення. Враховуючи те, що зараз розглядається питання по проведенню електронної процедури, трішки пізніше ми називаємо дату, з якої буде введений безкоштовний проїзд для всіх криворіжців. Але з 1 січня ми додаємо вже деякі категорії до цієї форми, те, що є у наших повноважних без електронних процедур. А це складає більше 35 тисяч додатково мешканців Кривого Рогу, які отримують право з 1 січня використовувати льготи і пільги на безкоштовний проїзд. Соціально збалансований – таким називають проєкт бюджету міста на наступний 2021 рік. Заплановано, що тільки на витрати на соціально захищені статті і програми соціального розвитку становитимуть не менше 84% від загального кошторису Кривого Рогу. Планують зберегти і надалі підтримку сфер охорони здоров'я та освіти. Так, на розвиток останньої в намірах міської влади направити 43% бюджету. Бюджет дуже соціальний, дуже багато, і ми по законодавству врахували все те, що необхідно врахувати по соціальним видаткам, майже їх розширили на підтримку наших криворіжців. І крім того, в цих умовах місто також продовжує розвиватися. Є бюджет розвитку, є ключові об'єкти, які пропонуються, на які направити кошти з міського бюджету. Так що бюджет збалансований. Одним з важливих напрямків життя міста є підтримка та подальше оновлення інфраструктури Кривого Рогу. На ці потреби планують витратити трохи більше 530 мільйонів гривень. На дороги пропонується виділити 533 мільйона 599 тисяч гривень, які будуть дозволять утримання автошляхів міста, території загального користування, поточний ремонт вулиць і доріг міста, капітальний ремонт доріг міста, а також поточне утримання та поточний ремонт з капітальним ремонтом ліній мереж зовнішнього освітлення. Проєктом бюджету Кривого Рогу на 2021 рік його розмір запланований на рівні 7,6 мільярдів гривень. Прийняти головний кошторис міста мають депутати міськради на другій сесії. Вона відбудеться цієї середи, 23 грудня. На той світ через самотність 21 грудня у Покровському районі міста містянин звів рахунки життя. В одній з квартир багатоповерхівка, що на мікрорайоні 5-й Зарічний, відчайдух схопився за ножа і порізав вени однієї руки. Все це на кухні квартири, яку останнім часом винаймав. Все, що знають про сусіда місцеві, лише те, що на вигляд йому років 40, адже майже ні з ким ймовірний самогубця не спілкувався. Наші кореспонденти побували за адресою, де проживав останнім часом чоловік, та спробували бодай що з'ясувати про нього та про причини такого вчинку. Три дні відчинені двері та тиша за стіною. Саме це занепокоїло сусіда, що мешкає поруч ось із цією квартирою. Однак те, що він побачив, коли приїхала поліція, неабияк його шокувало. Бо коли правоохоронці увійшли до сусідської оселі, виявилось, той, хто винаймав це житло, звів рахунки із життям. Прямісінько на кухні чоловік взявся за ножа та перерізав вени на руці. Що стало тому причиною, місцеві не уявляють, адже кажуть, їхній сусід тут жив усього-навсього 4 місяці. Додому завжди повертався пізно та майже ні з ким не спілкувався. Одинока життя в нього була. Полностью. Никто к нему не приходил, никто ничего. Три дня видел, что уже квартира была открыта, железные двери. Ну, я позвонил коменданту нашему. Вот, и она вызвала, ну, я так понимаю, позвонила этим хозяевам. И все. Больше ничего не знаю.
Як би там не було, а відомо, що останнім часом померлий жалівся на погане самопочуття. Про погіршення стану здоров'я напередодні самогубства начебто скаржився у листуванні колишній дружині. Так це чи ні? Та в інших обставинах самогубства наразі розбирається поліція. 21 грудня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Покровського району в одній з квартир було виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Виїздом на місце події працівники поліції оглянули тіло померлого. Ознак насильницької смерті виявлено не було. Також було встановлено, що останній покінчив життя шляхом самогубства. Тіло чоловіка одразу направили на проведення судово-медичної експертизи. Можливо, її висновок розставить всі крапки над «і» та допоможе правоохоронцям з'ясувати, що або хто насправді підштовхнув чоловіка до такого відчайдушного вчинку. Карина Гутяр, Олег Нікітін, Перший міський. Не дійшов до сусідки. Смертельна аварія трапилася ввечері 20 грудня під Кривим Рогом. У селі Широке пішохід, що переходив дорогу по зебрі біля однієї з сільських зупинок, потрапив під колеса іномарки. Саме на пішохідному переході водій «Фольксвагену», що рухався у напрямку до Кривого Рогу, і збив місцевого мешканця. Останній отримав травми несумісні з життям. Наша знімальна група побувала на місці смертельної аварії. Подробиці далі. Грудня, 19-та, з копійками. В цей час на пішохідному переході «Фольксваген» збиває чоловіка. Смертельна аварія трапилась у селі Широкому. Саме по тамтешній трасі у напрямку до Кривого Рогу і рухалась іномарка. Очевидці говорять, на шаленій швидкості. А от керманич та ті, хто знаходився у салоні, після ДТП не говірки. Лише один з чотирьох пасажирів каже, все сталося аж занадто неочікувано. Уїхали. Я отвлекся, вниз так смотрю, блин. Потом слышу, водитель начал ругаться. Колебание машины, так, ну, сначала вправо, потому что как по инерции оно ждет, когда уходишь влево. Левее берет, ну, я так уже голову поднимаю, я вижу, блин, ну, таковым зрением, как бы, знаете, профессиональная водительская. Остановка, блин, это удар в это время. Ті, хто знаходився у автівці, запевняють, одразу кинулися збитому пішоходу на допомогу. Буцімто перші хвилини після аварії він ще дихав. Однак рятувати чоловіка було запізно. Від отриманих травм той загинув майже миттєво. Загиблим виявився 51-річний мешканець села Широке. Жив з батьком. Останнім часом був безробітним. Його родичі кажуть, буцімто саме йшов до сусідки, аби обговорити можливе працевлаштування. Пішов до сусідки за роботу узнавати, він готувався на роботу, і тобто інформація йому потрібна була насчет роботи. Ну, із розмови людей він переходив пішохідний переход, тут вискочила машина за поворот, а при ударі він вискочив на капот, тоді машина звернула на обочину, і тільки тоді він зупинився, коли проїхав метрів 70. За фактом аварії, що забрала життя людини, в поліції одразу відкрили кримінальне провадження, а тіло загиблого відправили на судово-медичну експертизу. Водій автомобіля «Фольксваген» допустив наїзд на пішохода, чоловіка 69-го року народження, який перетинав проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм пішохід помер на місці. Наразі слідчі дії тривають. Що стало справжньою причиною того, що цей перехід по зебрі для чоловіка став дорогою в один кінець? Неуважність водія або самого пішохода. Усі нюанси цієї ДТП ще доведеться з'ясувати правоохоронцям. Але у разі доведення вини керманича «Гори Фольксваген», ну, той може опинитися за ґратами на строк від 3 до 8 років. Ганна Штонда, Олег Нікітін, Перший міський. Пропустив пішоходів та отримав травми. Ввечері 20 грудня у Покровському районі сталася аварія. Автомобіль Рено врізався у ВАЗ. Водій останнього їхав зі сторони Піонеру у напрямку 173-го кварталу. Перед пішохідним переходом, що поблизу 41-го будинку на вулиці Едуарда Фукса, автомобіль зупинився, аби пропустити пішоходів, що йшли по зебрі. В цей час у ВАЗ і врізався Рено, що рухався позаду, за словами очевидців, на великій швидкості. В результаті без постраждань
постраждалих не обійшлося. Травмувався в аварії водій ВАЗу. Попередньо медики діагностували у чоловіка закриту черепно-мозкову травму. Для водія іномарки все обійшлося, однак з'ясувалося, що містянин сів за кермо нетверезим. В усіх причинах та обставинах дорожньо-транспортної пригоди розбиралися поліцейські. Втратив керування і врізався у патрульний «Пріус». Вранці 20 грудня у Саксаганському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Неподалік від торгівельно-розважального центру зіштовхнулись два автомобіля, а саме водій БМВ. Врізався у службовий автомобіль поліцейських, яких рухався зі сторони вулиці Генерала Радієвського. В цей час у зустрічному напрямку на значній швидкості їхала іномарка. Її водій не втримав кермо, пересік подвійно та вилетів на зустрічну смугу руху, в результаті чого зіштовхнувся з поліцейською «Тойотою». В дорожньо-транспортній пригоді все обійшлося без постраждалих, однак обидва автомобілі отримали суттєві пошкодження. У поліцейського «Пріуса» понівечило передній бампер, у БМВ – повністю правий бік. Головна ялинка міста засяяла 19 грудня, у день Святого Миколая, на центральній новорічній красуні міста, що розташована біля квіткового годинника, запалали вогні. Цього року через карантин та епідемію коронавірусу це зробили без звичних усім урочистостей та концерту. Проте до парку все одно завітали відвідувачі, щоб зробити перші селфі. Вхід до новорічної локації прикрашає куля рекордсменка. Над головами містян розтягнулося імпровізоване зоряне небо, а зігрітися та перекусити можна, придбавши смаколики у ядках, що розташовані поблизу. Подарувати тепло дітям 19 грудня, у день Святого Миколая, небайдужі містянки організували для криворізьких дітей справжній сюрприз. Для цього дві молоді жінки раніше створили благодійний фонд. Все через соцмережі. Саме туди малеча із багатодітних родин та дітлахи, що мають проблеми зі здоров'ям, надсилали листи, в яких описували подарунки, які б хотіли отримати від Святого Миколая на свято. Як вдалося реалізувати дитячі мрії двом тендітним волонтеркам, розкаже Валерія Волкова. Анастасія та Дарія – авторки ось цієї благодійної сторінки у соцмережі. Створили її для того, аби дізнатися про бажання особливої криворізької малечі і дітей із багатодітних родин. Та у день Святого Миколая потішити дітлахів омріяними подарунками, що, власне кажучи, і реалізували на свято. Ось так і Снігуркою вони завітали у багатодітні родини, як от сім'я Кургускіних. В ній мати-одиначка виховує 8 дітей. Молодшій трійні лише по 7 місяців, тому листа Святому Миколаю писали тільки Тетянка та 4-річний Микита, який за вірша отримав свій довгоочікуваний конструктор Лего. Зуби, зимонька, зима, наче те маленьке, там власна зимочка, а всюди зникла зима. Що хотіло, отримала й його сестра, бо, каже, була слухняною дівчинкою протягом усього року. Картина. Вона така велика, я дуже хотіла таку картину велику. Прям поцвітала. Як у моєї сестеренки. Мамі допомагала постійно, допомагала мамі вбиратися з лялечками. Ну, і все. Однак вдячні такій увазі не тільки ці діти. Їхня мама Оксана безробітня, тому живуть у двокімнатній квартирі лише за рахунок соціальної допомоги. А отже, балувати дітей подарунками не виходить. Тому жінка безмежно вдячна волонтеркам, які піклуються про їхню родину не лише на свята. Я дуже благодарна. Вони і памперси, і продукти, і лікарства, і салфетки. Ну, все, і дітям сладості навіть приносять. Ну. Я, чесно сказати, удивилася, я навіть Насті сказала, говорю, у мене ніколи за 40 років чуда ніколи не було. А це іменно не літом, не весною, а іменно під Новий рік, як сказка.
Проте волонтерки справжнє свято влаштували не тільки для багатодітних родин. Після того, як Анастасія з Дариною привітали з півсотні дітей у їхніх оселях, вони влаштували справжнє свято і для діточок з інвалідністю, а саме для вихованців міського реабілітаційного центру, що мають ДЦП та аутизм. Як от шестирічний Сергійко. Його мама каже, хлопчик такий, як і інші діти, хіба що потребує трохи більше уваги. Тож свято від благодійників зайвим точно не буде. Дуже хороша людина. Дозволила нам написати письмо. Ми дуже хотіли написати письмо. Дитина любить Діда Морози, Святого Ніколая. І попрохала нас приїхати відвідати захід. І дитина дуже рада. Подякуй Всесвіту. Саме так волонтерки і назвали свій благодійний фонд. Бо впевнені, чим більше добра робиш, тим більше отримаєш. Ну, это очень приятно кому-то делать хорошо просто так, знаете, ну вот деткам приятно их радовать, потому что в основном все эти дети, они лишены этой возможности, особенно детки-инвалиды, это ну, особенные дети, очень хочется сделать им просто приятно, поздравить с этим праздником, чтобы они ощутили вот, ощущение этого чудес, волшебства. Такий за масштабами захід дівчата організували вперше, проте намірів зупинятися не мають. Тому в найближчих планах організувати подібну акцію підтримки вже для людей літнього віку. Валерія Волкова, Микита Бондаренко, Перший міський. 71-78. Із таким рахунком закінчилась в суботу, 19 грудня, перша гра між БК «Кривбас» та БК «Політехнік». Криворізькі спортсмени з перших хвилин намагалися взяти ініціативу в свої руки. Як підсумок, перша чверть закінчилася на користь господарів паркету 22-15. В другій чверті гості з Харкова значно додали, вже підсумком був їх на користь з рахунком на табло 11-23. Гойдалки в грі продовжились і в третій чверті. Тут криворізькі знов додали і закінчили період на свою користь 22-19. Втім, останній четвертий період харків'яни записали до себе в актив, як і всю гру в цілому 16-21. Встретились два лидера чемпионата, и ребята знали, что ответственность этой игры достаточно повышенная. Несмотря на то, что мы играли всего лишь восьмером, но на площадке находилось даже семь человек, восьмой не выходил, то ребята очень хорошо поработали, выполнили установку на игру, и результат сам пришел. В начале игры у нас был провал 9-1 в счете, но ребята молодцы, не стушевались в этом моменте и продолжали дальше работать, и результат прийшов сам собою. Наступний ігровий день виявився більш насичений драматизмом. На паркеті знов з перших хвилин криворіжці намагалися вирватись вперед. Перша чверть закінчилась із рахунком 20-11 на користь господарів. Другу чверть виграли гості 15-17. Втім, в третій 10-й хвилинці криворізькі баскетболісти провалились. Як підсумок, вона закінчилась із рахунком 6-25 на користь гостей з Харкова. В четвертій чверті криворізькі баскетболісти намагалися докорінно змінити своє становище. Фінальний свисток зафіксував рахунок 28-16. Втім, цього вистачило на переведення гри в додатковий час. В овертаймі боротьба на полі точилася більш напружено 9-9 та 6-8. Втім, доля посміхнулася баскетбольному клубу «Політехнік». Кінцевий рахунок гри на табло 84-86 на їх користь. Наступні дві гри БК «Кривбас» проведе вдома майже за місяць, 23 та 24 січня, на паркеті Криворізького національного університету. В гості завітає команда з Кам'янського «Прометей-2» ДДТУ. Опять провалили третью четверть, то есть 25-6 проиграли минус 19 минуты, и как, ну, не знаю, что произошло, но, во-первых, дали забить столько, сколько за первую половину, 25 очков. Проигрывали, достали, молодцы, уперлись, хорошо зачали четвертую четверть, овертаймы. Ну, в овертаймах, скорее всего, уже там, я не знаю, мастерство игроков, и оказалось, что Харков намного игроки по исполнению, по классу выше наших. І на цьому все. В студії працював Владислав Новіков. До нової зустрічі на Першому міському.